Олег Ляшко, Радикальна партія. Я звертаюся до українців з цієї високої трибуни. Подивіться на залу парламенту. В залі парламенту людей менше, ніж моєї команди тут на трибуні. Саме тому ця ситуація підтверджує правильність нашої позиції і моєї програми про те, що чисельність депутатів парламенту повинна бути скорочена до 250 чоловік. Люди, українці, платять депутатам зарплату, депутати безсовісні не ходять на роботу. Нам не треба таких депутатів. Тому після президентських виборів я ініціюю всенародний референдум про внесення змін до Конституції, про скорочення чисельності депутатів Верховної Ради до 250 чоловік. Я скасую депутатську недоторканність, обмежу не більше 2 терміни перебування в депутатах, тому що багатьох звідси можна винести тільки вперед ногами на Байкове кладбище, по-іншому вони виходити не хочуть. І забороню обиратись до Верховної Ради пенсіонерам. Цей референдум про скорочення чисельності депутатів парламенту ми проведемо осінню 2019 року разом із парламентськими виборами. Так зробила сусідня Молдова. Минулої неділі провели референдум і майже вдвічі скоротили чисельність депутатів. Так само я запропоную українцям відповісти на питання про відновлення смертної кари в Україні за корупцію. Коли граблять на дорогах, на армії, на пенсіонерах, на дітях, на інвалідах, на сиротах, набивають собі кишені і їх відпускають під домашній арешт. Або взагалі скасовують відповідальність за корупцію. Ми відновимо відповідальність за корупцію, винесемо на референдум про відновлення смертної кари, і тих, хто грабує українців, треба розстрілювати, а не відправляти під домашній арешт. Ми наведемо порядок в оплаті праці державних чиновників і керівників державних компаній. Учора наглядова рада «Нафтогазу», яка складається переважно з іноземців, наголошу, «Нафтогаз» – державне підприємство, яким керують іноземці, прийняли рішення про продовження контракту з головою «Нафтогазу» Коболєвим і про підвищення йому вдвічі заробітної плати. Якщо до цього Коболєв отримав 3 мільйони гривень зарплати у місяць, тепер він буде отримувати 6 мільйонів гривень зарплати у місяць. Як можна в країні, де люди останні гроші віддають, щоб заплатити за комуналку, де діти не доїдають, м'ясо бачать на великі свята, на Великдень чи на Різдво, де рахують останні копійки, бо влада не залишила альтернативи, чи купувати дорогу пачку таблеток, чи платити дорогу комуналку. Як можна в злиденній країні встановлювати такі зарплати космічні керівникам державних підприємств? І президент, уряд, парламентська більшість закривають на це очі і потурають, підтримують мародерство українського народу під час війни. Ми наведемо порядок. Ми заарештуємо всі рахунки Коболєва і його гоп-компанії, куди вони вивели в офшори, вкрадені в українців мільярди, і повернемо ці гроші людям. Ми скасуємо рішення уряду про підвищення цін на газ. Не можуть українці платити космічні ціни за газ, маючи мізерні зарплати і пенсії. Відновлення справедливості, встановлення справедливих зарплат для людей – це те, що треба сьогодні українцям. Сильна економіка, нові робочі місця, збільшення зарплат, перерахунок пенсій, відновлення державного контролю за цінами на ліки, на продукти харчування, щоб народ не голодав, щоб молодь не шукала кращої долі поза кордонах. Ось план Ляшка, з якими ми йдемо на вибори. Нам влада брехала, коли в грудні розглядали державний бюджет, і наша команда пропонувала встановити знову 1 січня 2019 року мінімальну зарплату 6 тисяч гривень, мінімальну пенсію 3 тисячі гривень. Нам влада брехала, що грошей в бюджеті немає. І Міжнародний валютний фонд проти цього.
У мене питання, а де Міжнародний валютний фонд, коли 3 дні тому президент, прем'єр і голова пенсійного фонду вийшли і сказали, що зроблять одноразову доплату до пенсії українцям 2000 гривень? Де Міжнародний валютний фонд? Чому він раптом не заперечує, коли Порошенко хоче купити виборців? І гроші в бюджеті знайшлись. Ми не проти того, щоб 2000 гривень людям хоча б одноразово додали до пенсії. Ми підтримуємо цю ініціативу влади, бо накрали мільярди, хай хоч по пару тисяч віддадуть. Але після президентських виборів ми змінимо бюджет, щоб українські пенсіонери, українські робітники і селяни отримали не разові доплати перед виборами, подачки, а підняти зарплати і перерахувати пенсії, щоб українські лікарі, вчителі, бібліотекарі, соціальні працівники, працівники культури отримали нормальну зарплату. Сильна економіка, нові робочі місця, повернення мільйонів заробітчан із-за кордону, підвищення зарплат, перерахунок пенсії, справедливі тарифи. Шановні колеги, я продовжую.